З усіх місць, які ти показував, це для мене найпривабливіше. Часом інший кут зору справді все змінює. Це там, у людях, краса цього міста. Гарно, коли правитель це знає. І чому я так часто думаю про це? Бо ти гідна престолу. Гадаєш? А важливо, що я гадаю? Ой, глянь, яка чудна мапочка унизу. Це не Абу? Ні, ні, це не може бути Абу, є ж. То скільки в тебе усього імен, принце Аладдін? Слухай, усе не хто так, як... Хто ж тоді принц Алі? Я справді принц Алі. Звідки ж так добре знаєш місто? Я прибув до Агреби заздалегідь. Просто, щоб зрозуміти країну, треба пізнати її зблизька. В тебе така ж звичка. Ми познайомились, коли ти прикидалася служницею. Згадай, я заїхав сюди на слоні із почтом та ще й маю такий килим. Де б якийсь лайдак узяв це все? Проте чому ж я не здогадалась одразу? Бо блиск золота часто затьмарює суть. Ти пробач. Мені соромно. Я живу в Агребі все життя, а ти за лічені дні краще її пізнав. Вже час, мабуть, повертатися.